Ми з вами говоримо сьогодні про те, через що вирують всі християнські соціальні мережі. Відома петиція стосовно протидії пропаганді гомосексуалізму і захисту традиційних сімейних цінностей, була видалена із сайту президента. Сьогодні разом зі мною автор цієї петиції, пастор Віктор Танцюра. Вітаю вас, дорогі друзі. Скажіть, будь ласка, що спонукало вас написати цю петицію? Які, які події, що відбулися в нашому суспільстві? Чому я християнин? І, звичайно, що я підтримую традиційні християнські сімейні цінності. І я завжди прагнув до того, щоб захищати ці сімейні цінності, але, от, мабуть, останньою такою краплею. Було те, коли я взнав про план дій з реалізації національної стратегії в сфері прав людини на період до 2020 року. Це офіційний, який він опублікований на сайтах Верховної Ради Кабінету міністрів. І от в цьому плані дії були наступні пункти. Це легалізація цивільного партнерства для одностатевих пар. Це Дозвіл трансгендерам усиновлювати дітей, це надання права бути донорами крові, і, там і проституткам, гомосексуалістам, наркоманам. І те, що мене вразило, можливо, найбільше це от, фактично пропаганда гомосексуалізму в школах і через засоби масової інформації. І це все. Має фінансуватися державою, тобто за наші кошти нам хочуть нав'язати антибіблійну таку теорію гомосексуалізму. Багато християн відносяться до, до цієї інформації критично. Мовляв, що Україна це християнська держава, це не Америка, і тут ці речі не пройдуть. Як, як ви думаєте, наскільки є реальною загроза, що це все може стати реальністю в нашій країні? Коли було в минулому році 500 річчя реформації, лідерів християнських конфесій України запросили в Страсбург де в Раді Європи була виставка присвячена 500-річчю реформації. І от там було два круглі столи із депутатами Європарламентів європейських країн, з віруючими депутатами. І вони нам розповідали про те, що відбувається зараз в європейських країнах. І вони говорили, що у них теж багато років тому починалося зовсім-зовсім із таких дрібниць. І що ці там 1-2 людей, які мають оці схильності гомосексуальні, що вони потихеньку почали ніби боротися за свої права. Але от через там, років 5. Це дійшло до того, що вони оці буквально там 1-2 відсотки були надзвичайно активними, і вони дійшли до того, що вже в багатьох європейських країнах є закони, які захищають права гомосексуалістів. І більш того, в цих законах сказано, що той, хто критикує це, то він згідно із кримінальним кодексом може. Бути винним в цьому, і навіть був такий випадок у Швеції, наприклад, коли священник коли говорив згідно з Біблією про те, що гомосексуалізм є гріхом, то його засудили до тюремного ув'язнення. Тобто все починалося потихеньку. І от ці депутати Європарламенту вони говорили: ми цей момент не змогли от визначити. І не змогли протидіяти. Але у вас є тепер дуже хороший приклад європейських країн. У нас точно так же негативний, приклад. негативний приклад. приклад. У нас точно так же все починалось. І зараз наших дітей в школах вчать. Що гомосексуаліст це нормально, і більш того, що діти, маленькі діти, це виявляєте, там з першого класу, вони самі визначають свою стать, хто вони? Чи вони дівчинка чи, чи, чи хлопчик, тобто кожна дитина, це абсурд взагалі. Тобто Бог створив людину чоловіком і жінкою, але там от така пропаганда, і вже нічого не можуть зробити батьки, тому що якщо вони проти цього, кримінальна відповідальність. Сьогодні досить часто говорить про Стамбульську конференцію. Конвенцію. Ви, мож... конвенцію ви можете пояснити, що це таке? Так, в принципі, сама в основі своїй Стамбульська конвенція має дуже багато позитивного. Це захист прав там, дітей, людей від насильства. І це нормально. Але в цю Стамбульську Стамбульську конвенцію також вплили деякі пункти. Стосовно гендеру, і це те, про що я тільки що говорив, що кожна людина може визначити свою стать самостійно. Хлопчик може сказати, що він дівчинка, чоловік може сказати, що він є жінкою. І більш того, якщо проти цього будуть там якісь інші люди, то вони вже підпадають під кримінальну відповідальність. Вони не мають права е, вже якимось чином протидіяти цим людям, які от, е, самі визначають свій гендер. Це дуже е, має такі негативні наслідки, особливо на дітей, е, тому що якраз в малому віці діти е, дуже. Просто як губки, вони все це в себе впитують, і, і вони е, ну якби не можуть ще усвідомити, що це таке. Але так як їх так вчать, то вони це сприймають. І це е, особливо небезпечно. Чому? Тому що мало того, що це є гріх згідно з Біблією, але е, цей гріх хочуть узаконити. Тобто вони говорять, у них така схильність до цього, до одностатевого способу життя. Але ну от уявіть собі, є люди, в яких є схильність до крадіжок, дається клептомани. І от уявіть собі, щоб вони почали відстоювати свої права і говорити, що це нормально, в них така схильність є, і щоб почали дітей вчити в школах, що крадіжки це нормально, якщо в них є ця схильність, вони можуть красти. Це абсурд. Але це відбувається зараз в багатьох європейських країнах, і це хочуть впровадити і в Україну. Дивіться, в нас ці закони ще не прийняті, Не прийняті, слава Богу. Ми молимося, ми якось протидіємо цьому. Але петиція на сайті президента набрала майже 25 тисяч голосів і була раптом видалена. Угу. Як ви можете прокоментувати цей, цей випадок, те, що сталося? В Україні є. Теж такі сили, які дуже багато фінансуються із Заходу. Тобто, так як і це було в європейських країнах, було таке потужне фінансування. І вони добиваються того, що зараз у багатьох західних країнах, щоб в закони були внесені ці поправки. Тобто Конституція України захищає сім'ю. Там сказано, що це союз чоловіка і жінки. а ці люди прагнуть видалити це з конституції, і написати, що це просто союз двох людей. Президент він є гарантом конституції, і е, я, подаючи петиції, е, хотів відстояти не, е, не, не тільки християнські цінності, те, що говориться в Біблії, а я хотів відстояти і Конституцію України. Щоб сімейні цінності вони і далі в Україні були традиційними і християнськими. Ви передбачали цю протидію? У вас є якийсь план Б, так би мовити? Чи ви не передбачали, що таке може трапитись? Я не передбачав, що так безпідставно зможуть це зробити. Тобто мені е, прийшов лист з адміністрації президента, який говорив, що. От, Одна особа звернулася в адміністрацію президента і сказала, що це порушує права ЛГБТ спільноти, не всилаючись на якісь закони, на якісь постанови. І е, прийшла відповідь, що і ми задовольнили її е, лист, її вимогу. І тому ми зняли це із сайту президента. Тобто, безумовно, що це протизаконно. Тому що коли почитати і закон про звернення громадян, то от ті люди, які це зробили, видалили, вони не мали на це права. Тобто, вони діють незаконно. І е, я не думав, що от так незаконно можуть видалити в адміністрації президента. Якщо президент є гарантом конституції, тобто для мене це теж була несподіванка. Хоча в останній час, коли петиції набирали вже близько до 25 тисяч голосів, то було явно видно, що яким чином тормозять подання голосів. Багато людей до мене зверталися і говорили: ми не можемо підписати петиції, просто тормозять, просто не, не проходить і все. І це було явно, коли ми моніторили це все, то ми бачили, що дійсно по якимсь причинам... Це дуже сильно тормозили. І тому більше я просто думав, що вони будуть отак тормозити. Але що отак незаконно поступлять, це для мене самого було неочікувано. А ось у вас є досвід або інформація, як протидіють поширенню цієї пропаганди в інших країнах, ну не всі європейські країни. Прийняли ось цю конвенцію, не всі погоджуються з цими принципами, як діють християни там. Угу. Звичайно, і багато європейських країн не ратифікували і Стамбульську конвенцію. Тобто там і Польща, Словаччина, там, Угорщина і так далі. І, наприклад, в Хорватії от в останній час були просто багатотисячні мітинги, де народ виходив на вулиці, щоб захистити традиційні сімейні цінності. І е, от е, один із таких е, найбільш потужних рухів був в Перу, де до півтора мільйона людей вийшли на вулиці із гаслами руки геть від наших дітей. Що відбувалось в Перу? Там також, отак е, тихенько, не радячись із е, там громадськістю, з батьками в школи ввели е, от е, цю. Такі уроки по гендерній ідеології, тобто так, те, про що ми говорили, що одностатеві стосунки, це абсолютно нормально. І коли батьки почали протидіяти, то їх просто не слухали. Писали там листи і так далі, їх не слухали. І тому там вже масово почали подавати і петиції, і позови до суду, тому що це було абсолютно незаконно. І е, вийшли десь біля півтора мільйона е, перуанців на вулиці. І коли влада побачила такий потужний рух, то вона відмінила ці всі закони. Тобто перуанці відстояли з е, своїх дітей і зараз в школах зняли ці програми по гендерному вихованню дітей. Тобто є дуже хороші позитивні приклади, як е, е, люди можуть захистити. Дітей і взагалі країну від цієї гендерної ідеології. І от є е, такі дані, наприклад, по е, Австралії, і от е, серед австралійців, е, у яких виявили ВІЛ, 76% серед чоловіків це гомосексуальні чоловіки. 76% серед тих, в виявили, кого виявили СНІД. Але в Австралії гомосексуальних чоловіків менше 2%. Тобто ми бачимо, як через ці гомосексуальні стосунки одностатеві просто розповсюджується жахливо ця інфекція віл-СНІД. І от, наприклад, у США Гомосексуальні е чоловіки е мають у 44 рази вищий ризик захворювання на ВІЛ. Тобто це є наукові дані, які вже пройшли навіть через суди, тому що на цих авторів наукових даних е статистики подавали теж в суди. Вони пройшли всі ці суди і підтвердили, що це реально є наукові дані. І тому е зараз е багато е керівників урядів різних країн вони вже. Якби дають задній хід. Наприклад, в Італії відмінили на, на, на рівні керівництва, от, відмінили ті закони, які були прийняті щодо одностатевих шлюбів. Чому? Тому що вони побачили, що це є загроза національній безпеці. І тому я не хочу, щоб в Україні було щось подібне. Вікторе, як ви можете прокоментувати ось таке питання або точку зору? Деякі християни вважають, що про протидії ЛГБТ, тобто протест проти цього він не зовсім правильний, тому що, мовляв, якщо ми будемо виявляти протест, то наступним кроком буде, що влада, наприклад, вона заборонить ЛГБТ, потім вона заборонить деструктивні культи, потім, потім заборонить і діяльність, ну, наприклад, протестантських, протестантських церков. На, на, наскільки це доречна пропозиція? І тому вони говорять, що краще було б. Якби пропагувати рух за сім'ю, за традиційні цінності не протидіяти. Можете прокоментувати таку позицію? Mm, звичайно, ну, перш за все, ми, як християни, маємо керуватися Словом Божим. І от апостол Юда у своєму посланні в Біблії він говорить, що я закликаю вас боротися за віру раз і назавжди передану святим. І далі, якщо ми подивимося в цьому посланні контекст, то він говорить про Содом і Гомору. Він говорить, що подивіться, чим це все завершується. Тобто, він закликає християн бути активними в захисті християнських цінностей. Тому що ті ж самі депутати Європарламенту вони признавали, що ми були пасивні в своїх країнах. І тому. Це дозволило отак піднятися цій гендерній ідеології, тому безумовно, так як нас закликає Біблія, ми маємо так і поступати, але перш за все, ми маємо діяти тільки в рамках закону. Ми не маємо гарантії, що там керівництво може яким чином чинити нас на нас тиск, чи ще робити якісь дії неправові. Ми цього не знаємо, як будуть поступати, але ми знаємо точно, що ми маємо поступати так, як нас закликає Біблія. Тому, не дивлячись на те, що може бути, ми не зможемо спрогнозувати надалі, але ми знаємо, що ми зараз маємо робити. Ми маємо боротися за віру раз і назавжди передану святим, і тому ми маємо бути активними, але ще раз підкреслюю, тільки в межах закону. Те, що нам дозволяє наш закон, тобто мирні мітинги протесту, як це було в Перу, і воно мало свою дію, як це в Хорватії і мало свою дію. Це ті ж самі теж петиції, звернення. От. І я дякую е, всім християнам, які активно підтримали ці петиції. І е, ви бачите, що влада злякалася християн, видалила петицію, чому? Вона побачила загрозу, що християни об'єдналися і вони борються за свої цінності, тому потрібно яким чином цьому протидіяти, і навіть от таким незаконним чином. І тому я закликаю всіх молитися, тому що я розумію, що це є духовна війна, і, і перш за все, ми маємо бути єдиними в молитві. І, і я закликаю і, от в неділю на недільних зібраннях усіх церквах. Розповісти про цю ситуацію з петиціями і закликаю потім в понеділок взяти молитву і піст всім християнам, об'єднатися в цьому, тому що ми точно знаємо, що з нами Бог в цьому, але Він закликає нас теж ревнувати по цьому і молитися і поститися. Просто останнє питання, я хотів би, щоб більш конкретно, можливо, кілька пунктів ви вказали. Зараз петицію видалили, тобто я розумію, що ви не зупинитесь на цьому. Так. Ви будете рухатись далі. Цю, це, що ми, про що ми сьогодні говорили, ну, почують, можливо, десятки, сотні, можливо, мільйон людей зможе почути, побачити. Що вони реально можуть зробити? Не всі вони можуть подавати петиції, тобто не всіх людей є навіть доступ до комп'ютера. Нас будуть слухати також і по радіо. Що можуть робити прості віруючі в цій ситуації в рамках закону на місцях угу. до чого ви могли закликати їх конкретно? Ну, на місцях християни теж дуже активні. І, от, наприклад, якщо взяти от конкретно такі невеличкі містечка, от там броди, калуш, і от там на рівні міських рад були прийняті постанови рішення. З вимогою заборонити гей-паради, пропаганду гомосексуалізму, от і так далі. Тобто, і на місцях люди об'єднуються і вони впливають на своїх депутатів, тому що всі, хто при владі, це ті, кого вибрав народ, і вони мають слухати народу. І народ має бути активним в цьому. Тобто закликати депутатів на місцях теж бути активними, приймати е, постанови на рівні сільських, міських, обласних рад. Постанови, які захищають традиційні християнські сімейні цінності. Далі, як я вже сказав, я закликаю всіх до молитви і до посту, щоб в цьому ми були активними. Тому що ми знаємо і в Біблії багато випадків, коли, здавалося б, уже ситуація була критичною. Ми знаємо там книгу Естери. Свір по-російському, і коли е був заклик до посту і молитви, то ми, п -п -п ми побачили, як Бог просто кардинально змінив ситуацію. І ті, які хотіли знищити народ Божий, е вони самі поплатились за це, і от зараз фактично іде е через гендерну іде ідеологію знищення народу, тому що е як можуть одностатеві там пари. Розмножуватися, звичайно, ніяк. Тобто, це фактично ідеологія знищення народу. І тому християни розуміючи це, мають перш за все молитися і поститися. Але звичайно, і отак як це було, наприклад, в Хорватії, в Перу, щоб організовувати отакі мирні мітинги, мітинги за сім'ю, за сімейні християнські традиційні цінності. Дякую вам, бажаю вам успіхів, благословінь з молитвою і далі продовжувати цю справу. Нехай Бог благословить вас. Дякую, хай Бог благословить всіх вас.